У 90 за кермом. У Японії це не дивина. Навіть автомобільні новинки розробляють спеціально для водіїв поважного віку. Які технічні інновації впроваджують та з якими проблемами стикаються ветерани автомобільних доріг? Дивіться далі. 80-річний Йорі Міхо випробовує нову розробку японських автовиробників. Машина автоматично зупиняється за кілька метрів від картонного муляжу, хоча педаль газу затиснута. Це нерідко стає причиною аварій на дорогах за участі водіїв поважного віку. Ті, хто і далі сідає за кермо в нашому віці, неминуче потраплять у халепу. Думаю, краще вчасно полишити цю справу, щоб не накоїти лиха. Та в країні довгожителів відмовлятися від чотириколісного залізного коня літні водії не поспішають. Нерідко за кермом можна побачити 80, а то й 90-річних японців. Утім, в уряді непокоїться. Такі автомобілісти спричиняють багато ДТП. За офіційною статистикою, більше половини. І це не дивно, адже водіїв старших за 65 удвічі більше, ніж молодих. Мені трохи страшно сідати за кермо, коли я знаю, що будь-якої миті можу потрапити в жахливу аварію. Тож японські виробники машин розробляють розумні автівки. Останнім часом здебільшого підлаштовують їх під потреби пенсіонерів. Додають автоматичну систему гальмування, педалі, які реагують, коли їх затискають занадто довго, рухливі сидіння, щоб легше було сідати в автомобіль і виходити з нього. Багато хто шукає компактні автомобілі, у яких кращі безпекові функції. До того ж, за новими законами, автомобілісти, яким виповнюється 75 років, зобов'язані поновлювати свої водійські права і складати спеціальні тести. Торік, після запровадження такої процедури, виявилося, що 60 тисяч водіїв мають симптоми деменції, поширеного в похилому віці розумового розладу. Утім, охочих залишатися за кермом не меншає. Аби потрапити на курси для літніх водіїв, зараз треба чекати 2 місяці. Минулого літа ще можна було записатися без проблем, а тепер вільних місць уже немає. Японія – країна, що старіє ледь не найшвидше у світі. Середня тривалість життя – майже 85 років. І протягом останнього часу цей показник і далі зростає. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».